вон, складати. І така велика. Ми сьогодні будемо складати такого великого літака. Він у нас з такими спецефектами, світловими, звуковими спецефектами. У нас є такі крила до літака. Так? Сипай. Давай ми чіпимо ці от деталі. А я сипу їх маленькі. А ти чіпляй маленькі. Чекай, як вони мають бути. Ага. Отак от. І маленьку треба деталь. Давай, синок, я чіплю тут. А ти сипиш те. Зараз. Сипиш тих маленьких цятачок і крутиш і викрутиш. Давай, синок, тепер, а де ті крила другі взаді, О. що є маленькі? О, А це велике крило, це мені маленькі треба. Так. Отак, чіпай крило. Та всі люди там сідаються. Да, люди летять. Десь далеко-далеко люди летять на такому літакові, так? Далі катори. Які Високо на небі, високо на небі. Отакий от нас великий літак получився. Великий, він може їхати. І А ну, включи його, як він світиться. Включи його. плюсу. Ну все, виключаємо літака. Все. Виключай. Выключу. Все, всем пока. Подписывайтесь на канал. Всем пока. Пока-пока. Бай-бай.